Слава Україні! Розпочалася 490 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупаційні війська чинять потужний опір. Водночас ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Разом з тим, наші війська вели наступальні дії на Бахмутському напрямку, у районах населених пунктів Роздолівка, північніше Соледара, південніше Парасков'ївки, в районах Залізнянського, Берхівки, Кліщіївки та Курдюмівки. Мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають важкі бої. Російська Федерація і надалі ігнорує закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Уночі 28 червня 2023 року ППО наших сил оборони знищила 6 баражуючих боєприпасів типу «Шахет». Атакували російські окупанти з південно-східного напрямку. Протягом минулої доби російські загарбники також завдали ударів по території України. Для цього задіяли 5 крилатих ракет повітряного базування Х-22 та 2 зенітні керовані ракети із С-300. Крім того, ворог завдав 24 авіаційних удари та здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ракети Х-22 ворог спрямував по дачному кооперативу у Кременчуцькому районі Полтавської області та по Запоріжжю. Ракетами С-300 російські терористи вразили наповнений цивільними людьми заклад харчування в центрі міста Краматорськ та приватний сектор населеного пункту Біленьке Донецької області. Внаслідок російської терористичної атаки, на жаль, є загиблі діти та дорослі мирні люди. Поранено понад 50 цивільних осіб. Пошкоджено багатоквартирні та десятки приватних житлових будинків. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів, зокрема Заріччя і Тимоновичі Чернігівської області, Середина, Буда, Порохонь, Фотовиш, Велика Писарівка Сумської області, а також Уди, Козача Лопань та Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів також зазнали понад 20 населених пунктів, зокрема Масютівка, Кислівка, Котлярівка і Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, серед них Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Торське, Серебрянка і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Оріхово-Васильівки. Успіху не мав. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони понад 15 населених пунктів. Під вогонь, зокрема, потрапили Никифорівка, Васюківка, Роздолівка, Маркове, Хромове, Часів'яр, Іванівське, Озарянівка та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли районів понад 20 населених пунктів. Це, зокрема, Керамік, Новокалинове, Авдіївка, Яснобродівка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах Мар'їнки та Побєди. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Мар'їнки та Красногорівки. В той же час здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема Мар'їнки, Іллінки та Побєди Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку села Рівнопіль. Завдав
авіаційних ударів в районі Сторожевого Донецької області здійснив обстріли понад 15 населених пунктів. Це, зокрема, Катеринівка, Єлизаветівка, Богоявленка, Благодатне, Вугледар, Причистівка і Золота Нива на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Оріхова та Новоданилівки Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад 50 населених пунктів. Під вогонь потрапили, зокрема, Новодарівка, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Чарівне, Мала Токмачка, Преображенка, Оріхів та Павлівка Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Золота Балка, Дучани, Качкарівка, Веселе, Антонівка, Херсон, Білозерка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. В населеному пункті Горностаївка Херсонської області окупанти забирають житло у місцевих жителів, які виїхали на підконтрольну територію України або загинули внаслідок бойових дій. Викрадене житло маркується табличками «Власність Російської Федерації». Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу противника та 6 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Також нашими захисниками було знищено 6 розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, 2 зенітних ракетних комплекси «Бук» та 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували 930 російських окупантів. Також ворог втратив 13 бойових броньованих машин, 6 артсистем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 2 автомобіля. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!